Два десятки приватних будинків пошкоджено на Херсонщині. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 13 населених пунктів. Зафіксовано влучання в адмінбудівлю, магазини і газогін. Зранку російська армія обстріляла корабельний район Херсона. Потрощено оселі та господарчі споруди, минулися без постраждалих, повідомив голова військової адміністрації Олександр Прокудін. Більше про оперативну ситуацію на півдні, зокрема в акваторії Чорного моря, розпитаємо у Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на ранок в Чорному морі і в Азовському? Ми можемо спостерігати, в акваторії Чорного моря перебуває один підводний човен 636-го проєкту, тобто носій пілотних ракет. Вважаємо його спорядженим, тому можу сказати, що в принципі присутня небезпека щодо застосування. В Азові перебувають надводні одиниці в кількості 3, але вони не становлять для нас ніякої загрози. Це міні-тральники, в принципі вони там перебувають штатно, і сказати, що вони виконують якісь там надскладні бойові задачі, які впливають на перебіг бойових дій безпосередньо, я не можу. Пане Дмитре, а скільки от взагалі у ворога зараз є боєздатних ракетоносіїв, і як часто вони їх використовують під час ракетних обстрілів? Використовують вони їх періодично. Боєздатних у них зараз в акваторії Чорного моря перебуває 8 одиниць. З них 3 – це підводні човни проєкту «Варшавянки» 636. Два з них виходять в море, один досить давно вже знаходиться в порту. З яких причин поки що сказати важко, може він перебуває на обслуговуванні. Але, тим не менш, в принципі, вони виходять позмінно, тому присутні, в принципі, так само постійно. Ще 3 – це малі ракетні кораблі проєкту «Буян-М» і 2 фрегати «Есен» і «Макаров». Якраз Макаров і відстрілявся вчора під час цієї масованої атаки. Вийшов з пункту базування Новоросійськ, буквально вийшов на зовнішній рейд, не виходячи фактично у відкрите море, відстрілявся і одразу повернувся на базу. Ну, тобто тактика така: вискочити з бази, дати залп і швиденько повернутися туди під прикриття там системи оборони безпосередньо вже гавані. Тобто вони постійно бояться, що їх кораблі можуть бути ураженими? Вони розуміють, що в Чорному морі перебувати для них є дуже небезпечним. І тому так, тактика зведена до застосування підводного човна і, в принципі, до таких от виходів з гавані. Буквально година це тривало. Вихід, безпосередньо запуск і повернення на базу. Пане Дмитре, а наскільки ретельно вони оберігають свої підводні човни від знищення? Що вони для цього роблять? Ну, в будь-якому разі підводний човен, в принципі, він більш уразливий, звісно, в пункті базування. Але була така інформація, що навіть в пунктах базування вони їх тримають на напівзануреному стані, тобто залишається лише ходовий місток над водою. Це як один зі способів. Малюють на асфальті, на причалище контури цих підводних човнів. Про всяк випадок. Я так розумію, це такі у них засоби введення в оману. Але, звісно, що підводний човен – це достатньо складна ціль під час перебування під водою. Тому вони, в принципі, саме до застосування цих одиниць і прийшли. І, до речі, це чергово підтверджує тезу про те, що все ж таки підводні човни, вони актуальні досі, і актуальні вони в Чорному морі, тому що тут глибина дозволяє оперувати досить вдало підводними одиницями. Пане Дмитре, а така тактика от може допомогти окупантам все-таки зберегти свій підводний флот, чи все-таки це питання часу? Ну, в будь-якому разі це закрита акваторія. Покинути її по-тихому не вийде, тому що прохід каналів тільки у надводному положенні відбувається. Тому, звісно, можна сказати, що в якійсь мірі вони тут замкнені. Але, знов таки, в разі там критичного загострення і небезпеки тотального знищення, вони завжди можуть покинути цю акваторію і вийти внутрішніми водами, наприклад, в Каспій, як варіант.
Але, знов таки, гарантувати хоч якусь відносно безпеку в Азово-Чорноморському регіоні таку сталу можна за відсутності, в принципі, тут бойових одиниць Чорноморського флоту, як таких. Хоча, знов таки, якщо повертатися до технічних характеристик, в принципі, ті самі калібри можна запускати навіть з Каспію. Пане Дмитре, от ви кажете, що вчора ракетоносій вийшов з Новоросійська, випустив залп і повернувся назад. А як часто вони взагалі виводять свої кораблі у Чорне море? І чи тепер частіше стали використовувати вони Азовське? Ну, практично не виводять. В Чорне море вони зазвичай потрапляли, коли їм треба було зробити перехід в Азов. В Азові вони проводили там пару тижнів підготовку особового складу. Навіть відстрілялися з одного з малих ракетних кораблів проєкту «Буян-М» чотирма ракетами. І після цього повернулися знов-таки в пункт базування Новоросійськ. Азов відносно може вважатися для них безпечнішим саме за рахунок того, що вони звузили максимально прохід Керченській протоці, для того, щоб контролювати її максимально. Мова йде про протидію морським безекіпажним катерам, звісно. Але після того, як було уражено деякі об'єкти досить далеко від лінії бойового зіткнення, і фактично у східній частині Азовського моря, ці кораблі так само полишили акваторію Азову. В принципі, в Азові перебувати постійно для них не є найкращим варіантом, там досить складно маневрувати, там невеликі глибини і невелика кількість маршрутів, за якими, в принципі, можна там ходити. Пане Дмитре, як ви вважаєте, от російський флот в Чорному морі був готовий до довготривалої війни? Звісно, ні. Не готовий був він, в першу чергу, до того, що можуть наносити вогневе ураження по їхньому основному пункту базування – це Севастополь. Тому що там досить розлога така інфраструктура, широка логістика. І вона включає в себе не лише військову логістику, це і цивільна інфраструктура, яка пов'язана безпосередньо з забезпеченням життєдіяльності. Маю на увазі і місця проживання особового складу з сім'ями, і уся супутня для цього інфраструктура. І розгорнута вона там вже досить давно, як ви знаєте, це, в принципі, стало однією з причин, чому росіяни після розпаду СРСР в принципі залишилися в Криму. Тому що розбудувати подібну інфраструктуру в Новоросійську – це навіть для так званої сверхдержави було надзвичайно довго і дорого. От. І тому вони, в принципі, вчепилися за Крим. І так вони не розраховували, що буде наноситися вогневе ураження, наприклад, по штабу Чорноморського флоту або по місцях зберігання продуктів паливно-мастильної групи або складів з боєприпасами, пунктів управління, ну і, звісно, по системах ППО, які там були стаціонарними. Тому аеродроми ті самі, які так само, ці об'єкти не перенесеш аеродром, там аеродромні плити не перенесеш, не покладеш аби де, для того, щоб їх використовувати в якості злітно-посадкової смуги. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.